Біля Запорізького вокзалу неквапливо виходять з мікроавтобусу пацієнти геріатричного пансіонату. Для тих, хто не пересувається сам, візки та ноші. Літніх людей везуть на Хмельниччину, подалі від обстрілів. У кілька сумок вмістилися пожитки пані Раїси. Навесні вона евакуювалася до Запоріжжя з Гуляйполя. У пансіонаті знайшла друзів та завжди мала чим зайнятися. Дуже подружилися ми там, от, грали в доміно, у шашок, от, ну і навіть в карти. Так що було непогано нам. А сьогодні жінка має їхати ще далі від рідного краю. Там такий самий геріатричний пансіонат, як і тут. Казали, що умови будуть такі самі. Ну, в общем, ми довольні, що нас приютили. Дорога із Запоріжжя до Хмельниччини займе зо 20 годин. У потязі їдуть і лікарі, тож у разі чого зможуть надати стареньким допомогу. Ми відправляємо 135 осіб, відправляємо їх на Хмельниччину. На жаль, ці події, які зараз в Запоріжжі, вимушують нас перевозити цих людей, які на державному утриманні, в більш безпечні місця. Серед цих підопічних є також лежачі хворі. Їх понад 51 чоловік. З урахуванням ще людей, які перебувають на візках. Тепер жінки та чоловіки поважного віку в очікуванні ніби нового життя. Із собою мінімум речей та багато сподівань на спокійну обстановку. Питання там, що ми ще взяли, салфетки, там полотенце, сміне більйо, ну і от в чому. Пальто, джинси і все. Думаю, все буде добре. Я впевнена.